Добрий вечір. До вашої уваги новини. У студії працює Станіслав Шемет. Про події дня спочатку коротко. Цей знак означає вийняти наушники потрібно, як підходити до пішохідного переходу. Працівники поліції та студенти провели в Черкасах акцію «Відповідальний пішохід», як містянам нагадували про безпеку руху. Тут є інтелектуальні програми, які слідкують за станом пацієнта. У обласній дитячій лікарні завдяки благодійникам з'явився інтелектуальний апарат для штучної вентиляції легень. Вишні, решта культур є, абрикос немає в цьому році зовсім. Не абрикосний цей рік на Черкащині. Що вплинуло на їх майбутній урожай та яких фруктів буде вдосталь? Для того, щоб чути одне одного, потрібно насамперед говорити. Восьмеро дітей, двоє рідних та шестеро названих виходять черкасці Клюка та Дзиговська. У день сім'ї батьки розповіли, як досягти злагоди у родині. Акцію «Відповідальний пішохід» сьогодні в Україні проводять працівники поліції, аби нагадати пішоходам про правила переходу проїжджої частини. На тротуарах малюють попереджувальні знаки. У Черкасах поліцейським допомагали студенти одного із закладів вищої освіти міста. Як відбувалася акція, бачила і наша Юлія Норовкова. Наносити попереджувальні надписи працівники поліції починають на тротуарах біля Черкаського національного університету. Цей знак означає вийняти наушники потрібно, як підходити до пішохідного переходу. Далі пояснюють перехожим, навіщо це роблять. Ми попереджаємо, для того, щоб перейти дорогу, краще їх виняти, тому що може бути небезпека яка. В автомобіля зламалася гальма, і він вам сигналить, а ви не чуєте. Зі слів інспектора зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції області Вікторії Перевізник, мета акції – нагадати пішоходам про правила переходу дороги. Такі правила, як візьми дитину за руку, коли ви переходите з маленькими дітьми. Обов'язково подивіться наліво, направо. Не користуйтесь мобільними телефонами при переході дороги. І так само виймайте навушники. Місця, перш за все, обирали з великої скупчення кількості людей. Там, де це буде актуально. У Черкасах до проведення акції долучилися 6 студентів Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. На даний час люди завжди переходять дорогу і там відволікаються, наприклад, на телефон, слухають музику. І це є небезпечно для самих людей, для їхнього здоров'я. Тому ми закликаємо людей, щоб вони на хвилинку відложили телефон в карман і прийшли на зелене світло дороги. Це досить, мабуть, позитивно повинно впливати на здоров'я людини і саме життя, бо такі ситуації досить часто трапляються. І потрібно запобігати цьому. Попереджувальні знаки нанесли біля Національного університету, на Соборній площі, у долині Троян та біля декількох шкіл. Всього визначили 10 місць для малюнків, додає Вікторія Перевізник. Тут дуже активна дорога, дуже великий потік машин. Це для вашої безпеки в першу чергу. Юлія Норовкова, Федір Коцаба. Новини. Виконком Черкаської міськради сьогодні затвердив переможця конкурсу з управління багатоквартирних житлових будинків. Ним стало товариство «Сантехбудконструкція». Його очолює підприємець Андрій Бортник. Служби отримання управління багатоквартирних будинків в Соснівську та Придніпровську відтепер ліквідовують. Їхнє майно та техніку передадуть іншим комунальним підприємствам. Нагадаємо, попередньо всю територію міста розділили на 4 лоти. Всі їх виграло підприємство «Сантехбудконструкція». Зі слів заступника директора управління житлово-комунального господарства Черкаса Андрія Намчука, документи інших учасників відхилили через невідповідність умовам конкурсу. Для кожного будинку буде затверджений новий тариф, тобто не затверджений тариф, а в платіжках буде інша сума, тобто згідно тої цінової пропозиції, яку надав переможець. В середньому по місту тариф змінився в 1,8 раз. Збільшився, але це не по кожному будинку. Звичайно, якість послуг має покращити. Для участі в конкурсі треба було підтвердити фінансові ресурси для забезпечення безперебійної роботи протягом місяця всього міста. Ми підтвердили, у нас статутний фонд підприємства більше 8 мільйонів гривень. Наше підприємство займається зимовим утримуванням доріг, тому у нас більше 30 спеціалізованих машин. У нас є машини для гідравлічної промивки систем опалення. Ми надавали ці послуги СУБу раніше. Ми надавали СУБам послуги з вивезення сміття. Наше підприємство в минулому році виконало на замовлення Черкаси Теплокомуненерго близько 10 теплотрас.
Заборонити куріння тютюнових виробів на літніх майданчиках і терасах кафе та ресторанів у Черкасах. Петицію з такою вимогою до міської ради подала черкащанка Оксана Литвин. Її вже підтримали 110 осіб. Як до такої ініціативи ставляться черкасці та власники закладів, дізнавалася Наталя Кулик. Директор одного з черкаських ресторанів Тетяна Михалюк розповідає, окремі зони для курців та некурців передбачили під час розробки дизайну закладу. Усе, аби не порушувати права нікого із відвідувачів. При відкритті ресторану і літньої тераси ми маємо дві зони для курців та некурців. Є одна зона на 14 столиків для курців сигарет та кальянів. І є зона, дитяча зона, також для людей похилого віку, там, де не курять. Не в усіх закладах дотримуються таких правил, говорить черкащанка Оксана Литвин. Ми відвідували місцеве кафе з сином і з чоловіком. І зараз зраділи, тому що відкрили літні майданчики. Ми просили повечеряти, але не змогли цього зробити, тому що поряд з нами мужчина закурив. Звичайно, на конфлікт з відвідувачем закладу я не могла піти. Ми звернулися до адміністрації, спитали, чому вони не забороняють паління. Вони сказали, що не заборонено. Цей випадок для Оксани Литвин став приводом звернутися до місцевої влади, аби та відповідним рішенням заборонила паління на літніх майданчиках та терасах місцевих кафе та ресторанів. Якщо прочитати рішення міської ради Черкаської, взагалі закон там немає конкретики по черкасам про те, що паління заборонено на літніх майданчиках закладах, хоча конкретно в приміщеннях заборонено. Ми перечитали ще кілька варіантів, знайшли в рішенні Київської міської ради про те, що там є відокремлені майданчики і літні тераси закладів, і вирішили подати таку саму петицію до Черкаської міської ради, щоб узаконити це, для того, щоб у того самого закладу була можливість, було на що спертися, щоб своїм відвідувачам заборонити паління, і відповідно, навіть якщо вже так говорити, то щоб ці курці могли вимагати від закладів створення для себе окремої зони, окремого місця, в якому вони могли б там скористатися своїм правом та там покурити. Згоден із такою думкою черкащанин Михайло Марчук. То я згоден з цією думкою, тому що спеціальні місця куріння у нас в Черкасах дуже мало, і за цього приходиться курити просто десь на вулиці або вже в себе вдома. І думаю, що в місцях таких, як кафе і так далі, буде спеціальні місця для куріння, я думаю, що це буде дуже добре. На сьогодні із необхідних 250 голосів петицію про заборону паління на літніх майданчиках підтримали 110 осіб. Авторка петиції сподівається, до кінця місяця кількість охочих підтримати звернення збільшиться. Сайт має дуже багато багів і люди не можуть проголосувати. В мене вчора було, я веду профіль в Інстаграмі, і там рекламували, розказувала про цю петицію. І було багато звернень про те, що люди просто не можуть авторизуватися і проголосувати. Думаю, що ми б вчора добили цих 250 голосів швиденько. Далі рішення за депутатами, говорить заступник міського голови Людмила Бордунос. Зареєстрована. Тепер, поки не пройде місяць або раніше не набере відповідну кількість, з неї нічого нічого не робитиме. Якщо вона набере відповідну кількість, то вона передається на департамент економіки, вони розроблять відповідний. Точніше, вона передається на юрвідділ. Юрвідділ розробляє рішення про підтримку петиції. Якщо депутати підтримують, то тоді вже департамент економіки має право розробити проект рішення на сесії щодо заборони такого паління. Наталія Кулик, Тамас Горозія, Сергій Єфімов. Новини. Інтелектуальний апарат для штучної вентиляції легень сьогодні з'явився у Черкаській обласній дитячій лікарні. Його вартість – 1 мільйон 400 тисяч гривень. Про це повідомив головний лікар закладу Микола Кондратський. Апарат працює в відділенні інтенсивної терапії. Подарували його благодійна організація «Допомогти просто» та «Приватбанк». 13-річний Микола перебуває у відділенні інтенсивної терапії після операції. Це великий апарат, він допомагає людині з диханням. Головний лікар обласної дитячої лікарні Микола Кондратський каже, такий апарат можна застосовувати для пацієнтів різного віку. Є такі стани хворих, які не дозволяють самому дихати, тому цей апарат забезпечує такі штучну вентиляцію легень. Брак медичних кадрів і для того, що одна сестра не може справитися з тією кількістю хворих, які вона обслуговує. Тому що цей апарат сигналізує, що маємо якісь проблеми з хворим, чи то серцебиття, чи то дихання. І сигналізує, що і персонал вже бачить, що в больному
які то не вистачає якихось параметрів, і йому одразу підходить медсестра допомагає. Зі слів завідуючого відділення анестезіології та інтенсивної терапії Віктора Жили, апарат штучної вентиляції легень необхідний у відділенні. Він адаптується під потреби пацієнтів та коригує їхнє дихання, додає чоловік. В ньому все те є, що і в інших апаратах. Але нове покоління передбачає, тут є інтелектуальні програми, які слідкують за станом пацієнта. Тобто, якщо немає дихань взагалі, апарат працює. І коли з'являється перший вдох чи позив на вдох, апарат це фіксує. Потім фіксує частоту цих рухів, аналізує і пропонує вже на моніторі, освічується, пропонує перейти в інший режим. Зі слів Миколи Кондратського, такий апарат нині єдиний на Черкащині. За словами речниці Приватбанку Наталії Макаренко, його подарували на прохання лікарні. Дар'я Шевченко, новини. 60% урожаю абрикос цьогоріч втрачено. Про це кореспондентам Суспільного розповіла кандидат біологічних наук Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Ольга Зубенко. З її слів, зниження температурних показників та волога погода посприяли розмноженню грибків, які вразили плодові дерева. Більше розповість Тетяна Рева. Ольга Кула працює садівницею в ботанічному саду Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького. Тут вона доглядає і за плодовими деревами. Зі слів жінки, цього року урожаю абрикос у ботанічному саду не буде взагалі. Вони дуже гарно квітували, але температура кілька днів була в районі 0 градусів і сильний вітер, вони повністю пропали. Вишні, решта культур є. Абрикос немає в цьому році зовсім. Абрикоси приморозило, то урожаю абрикосів в цьому році взагалі у нас немає повністю. Через заморозки бджоли не встигли запалити квіти, говорить Ольга Кулаб. Ось гілочка абрикоси, всі квітки, які були, посохли. Кілька днів була температура 0-1 градус, сильний вітер, і жодної квіточки не запилилося. Зі слів кандидата біологічних наук Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Ольги Зубенко, плодові дерева пошкодили грибки, які почали розмножуватися через нестабільну погоду. Серед шкідників на даний момент в активній фазі перебувають це твердокрилі, зокрема оленка волохата, бронзівка зелена, які пошкоджують цвіт. Також кісточкові були дуже пошкоджені сливовим пильщаком, це зокрема слива. І вже видно по зав'язі. Тому що на деревах близько 50% уже зав'язі осипалося. Рослина починає активно вегетувати, зацвітає. І тут різко понижається температура. Так те, що ми спостерігали в цьому році. Майже вся область, плодові дерева вражені цим грибком. Кандидат біологічних наук Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького Вікторія Осипенко розповідає, серед плодових дерев цьогоріч черкащанам варто очікувати найбільший врожай яблук, груш та вишні. Яблуня, яка зараз знаходиться в стані квітування, всі частини квітки присутні, зав'язь сформована, запилення відбулося. І можна чекати, що пізні сорти яблунь якраз нам можуть дати нормальний врожай. Аби вберегти врожай плодових дерев на наступний рік, про них необхідно заздалегідь попіклуватися. Треба обов'язково обробити антигрибковими препаратами, тому що на наступний рік дерево буде спровоковане до того, що воно захворіє і хвороба буде все-таки руйнувати його. Можна якнайшвидше починати працювати. Тетяна Рева, Федір Коцаба, новини. Родина черкасців Клюки Дзиговської виховує 8 дітей, 2 рідних та 6 названих. У 2016 році подружжя мало 4 дітей та вирішило створити будинок сімейного типу. Тоді чоловік та дружина взяли на виховання ще 4 дітей, позбавлених батьківського піклування. До Міжнародного дня сім'ї, який відзначають сьогодні, мої колеги поспілкувалися із родиною. Станіслав Клюка та Лідія Дзеговська у шлюбі 30 років. Він військовий, вона інженер. Познайомилися у столиці. Ми там вчилися обоє. Через 2 роки після знайомства пара одружилася та в них народилася перша дитина. Навчалася, тепер працює. Коли вона підростала,
Нам стало сумно. Захотілося ще когось понянчити. І коли їй було 16 років, ми вирішили взяти ще одну дитинку. Так у родині Клюки Зеговської з'явилася перша названа донька. Тоді минув час, і ми взяли ще одну дівчинку. Зараз вона в Америці живе. У нас було дві Богдани. Причому різниця між ними була всього 3 місяці. Вони були майже однакові, але дуже-дуже різні. І зараз ця друга Богдана живе в Америці. У 2010 році подружжя народилася друга рідна донька, а у 2016-му вони взяли на виховання 4 дітей, позбавлених батьківського піклування. Зараз чоловік та жінка виховують 5 дівчаток та 3 хлопчиків. Зі слів доньки Богдани, родина полюбляє відпочивати та розважатися. Разом подорожують, гуляють у парку, відзначають свята. Пам'ятаю наступний уривок, як вже в мене був день народження, мені виповнялося 4 роки. А як принесли торта, я була настільки маленького зросту, що доставала над столом, єлі-єлі доставала на носочках. І я кусала торта. Потім батьки прийшли, дивляться, там декілька вже надкусів на торті. І вони: ну що ж ти робиш, його ж треба різати. 9-річна Каріна пригадує свій перший день у родині. Я побачила тут басейн, не басейн, а батут з лісницею, і боялась на нього залазити. Зі слів батька Станіслава Клюка, спершу було важко налагодити контакт з усіма дітьми. Для того, щоб услышати. Для того, щоб чути одне одного, потрібно насамперед говорити. І ось ми говорили, говорили. Щонайменше діти повинні були звикнути до наших голосів. Непрості були часи. Станіслав додає, важливо правильно підготувати дітей до дорослого життя. Десь немає досвіду, десь обманули. Тому що тут у нас одне одного ніхто не обманює. І досвіду постійно бути уважним немає. У дорослому житті це все інакше. Галина Компанієць, Тетяна Недбайло, Олег Кураш. Новини. 40 музикантів, виконавців та композиторів приїхали сьогодні до Черкас на 4-й міжнародний фестиваль академічної музики «Музичні імпрези України». Вони презентуватимуть свої твори у програмі «Камерний концерт від класики до сучасності», «Симфонічний концерт «Українська музика 21-го століття» у Черкаському музичному училищі імені Голака Артемовського і в обласній філармонії. А мене запросили організатори і будуть виконувати 2 мої твори, і я дуже тішуся з того. Бо це дуже приємно, коли композитор не сам докладає зусиль, а його запрошують, ще й грають. Я сподіваюся, що сьогодні буде гарний фестиваль, що всі будуть в захваті від нашої гри. Надіюсь, що всім сподобається. Цей фестиваль вже проходить 4-та в Черкасах. Його створила Євгенія Марчук Сергіївна. Цей фестиваль направлений на те, щоб розвивати людей і знайомити з музикою їх. У нас ось друга частина трилогії – це камерний концерт від класики до сучасності. Тут будуть звучати твори як класичні, так і сучасні, щоб люди могли познайомитися із сучасною музикою. А наступний випуск новин переглядайте о 8:30. До зустрічі!